Ще рік тому на цьому полі паслися хіба корови. А вже цього року у Кам'янці-Подільському започаткували новий фестиваль. Перший фестиваль малої авіації. Зараз півтора десятка літаків готуються до зльоту. Кам'янецьке летовище зібрало пілотів з усіх куточків країни. Харків, Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Запорожжя, Мелітополь, Київ, Львів, Ужгород, Коломия. Пана Мирослава називають ентузіастом. Саме завдяки приватному підприємцю вдалося відновити майже зруйнований аеропорт. Скільки точно грошей вклав, не зізнається, натякає, що йдеться про сотні тисяч гривень. Так чоловік втілює свою дитячу мрію. Нормальне місто повинен мати нормальний автовокзал, ЖД-вокзал і аеропорт. Я мав можливість зробити це для того, щоб осталося після мене і працювало після мене для міста, як будучи інвестиції для міста, туризм і так далі. Ну, є можливість, зробив. Над фестом організатори разом із міською владою працювали два роки. Тепер, за словами міського голови Кам'янця-Подільського, він стане щорічним. На протязі двох років відбудовувалися ангари, будувалася офіційна частина адміністрації, зробилася цього року, вже зробили полосу. Постійно діючих 10-12 фестивалів, додається 13-й фестиваль. І я думаю, що він дійде до такого самого великого значення, як повітроплавання. Утім, призначення малої авіації не лише розвага, це сучасний спосіб пересування. Він значно економить час. Ми прилетіли з Києва. Півтори години, але це вважається багато, тому що був зустрічний вітер, наскільки я розумію, ми могли раніше трошки прилетіти. Утім, для пересування небом потрібні чималі гроші. На одну годину льоту, а саме так вираховують розхід пального у літаках, треба приблизно 30 літрів 98-го бензину. Сам літак обійдеться у 30-40 тисяч євро. Теж недешево. І ще додайте пілотські курси. Приблизно 150 тисяч гривень. Для того, щоб навчитися? Так, і отримати права на літак. Пілотське свідоцтво як посвідчення для водія автівки. Утім, вимірюється досвід авіаводія не у кілометрах чи роках за кермом. Вони лічать години, проведені у небі. Кожен пілот має льотну книжку, де фіксується весь наліт. У мене наліт тисячі годин. Для цивільних пілотів на регулярних рейсах це дуже мало, тому що вони кожен день літають на дуже далекій відстані. А ми літаємо на коротенькій відстані і дуже часто. Тобто в нас годин небагато, але польотів дуже багато. Тобто саме посадок дуже багато. А це чимала майстерність, бо підняти літак у повітря, а потім посадити його на землю – найважче у польотах. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ті8+.»